Роберт Луїс Стівенсон. Острів скарбів. Читає Вікторія Ткачук для каналу «Світ казок». Розділ третій. Чорний знак. Опівдні я приніс капітанові холодного питва та ліки. Він лежав майже в тій самій позі, як ми його залишили, тільки голова була трохи вище. Здавалося, він був слабосилий і водночас дуже збуджений. «Джіме», – сказав він, – «з усіх тут лише ти вартий доброго слова. Ти знаєш, я завжди дбав про тебе. Я ж тобі щомісяця давав срібного 4-пенсовика. А тепер бачиш, друже, як мені погано, і всі покинули мене. Джіме, ти ж принесеш мені чарочку рому, еге ж, хлопче?» «Лікар», – почав був я, але він люто, хоч і ледь чутним голосом, почав клясти лікаря. «Всі лікарі телепні», – заявив він. «А цей ваш лікар, ну що він тямить при моряків? Я бував у місцях, де пече, як у гарячій смолі, де люди так і падали від жовтої пропасниці, а земля ходила хвилями від землетрусів. Що твій лікар знає про ці краї? Я вижив там тільки завдяки Ромові, далебі. Він був мені за їжу і за пиття, за друга і за жінку. І коли я зараз не ковтну трохи рому, мене викине на берег, мов старе розбите судно. Моя кров упаде тоді на тебе, Джіме, і на отого телепня лікаря». І він знову вибухнув лайкою. «Дивись, Джіме, як тремтять у мене пальці», – благально мовив він. «Я не можу втримати їх, щоб вони не тремтіли. За весь божий день я аж ні краплиночки не випив. Цей лікар йолоп, їй-богу. Якщо я не ковтну рому, Джіме, мені ввижатимуться різні страхіття. Я вже й так їх бачив далебі. Я бачив старого Флінта в кутку, отам за тобою. Бачив так ясно, мов живого. А коли я бачу всі ці страхіття, то роблюся, мов скажений. Я ж і без того запальної вдачі. Та ж сам твій лікар казав, що одна склянка мені не завадить. Я дам тобі золоту гінею за одну чарчину, Джіме». Він розпалювався дедалі дужче, і я вже почав боятись, щоб його не почув мій батько, якому було особливо зле того дня, і який потребував цілковитого спокою. До того ж, мене переконали лікареві слова, що їх тепер повторив капітан, а пропозиція хабара видалася мені образою. «Не треба мені ваших грошей», – сказав я. «Заплатіть лише те, що ви заборгували моєму батькові. Я принесу вам склянку рому, але не більше». Коли я приніс напій, він жадібно схопив його і вихилив одним духом. «Гей-гей!» – промовив він. «Тепер мені трохи полегшало. Послухай, друже, лікар не казав, скільки я пролежу на цій старій койці?» «Принаймні тиждень», – відповів я. «А побий його, грім!» – вигукнув капітан. «Тиждень! Я не можу так довго вилежуватись. Вони за цей час накинуть мені чорний знак. Ці поганці вже натрапили на мій слід. Тюхтії свого не могли зберегти, а тепер на чуже зазіхають. Хіба ж це по-моряцькому, хотів би я знати? Я ось чоловік ощадливий. Я ніколи не тринькав гроші й не губив. Я знов обкручу їх круг пальця. Не страшні вони мені. Я відчалю від цього рифу, друже, і знову пошию їх у дурні». Говорячи це, він на превелику силу підвівся з ліжка, так міцно впершись мені у плече, що я мало не закричав. Ноги його важкі, мов колоди, опустилися на підлогу. Дражлива мова в нього на устах аж ніяк не узгоджувалась із ледь чутним його голосом. Сівши на край ліжка, він довго віддихувався. «Доконав мене цей лікар!» – пробурмотів він нарешті. «У вухах дзвенить!
«Поклади мене знову!» Але перш ніж я встиг йому допомогти, він упав на спину і мовчки лежав так деякий час. «Джиме!» – озвався він нарешті. «Ти бачив сьогодні того моряка?» «Чорного пса?» – перепитав я. «А то ж чорного пса!» – відказав капітан. «То лихий чоловік, але ті, що послали його, ще лихіші. Ось послухай, якщо мені не пощастить вибратися звідси, і вони надішлють мені чорний знак, то знай, що вони полюють на мою скриню. Сідай тоді на коня, ти вмієш їздити верхи, геш? Отже, сідай, кажу, тоді на коня, і жени чимдуж до... А так, так, до цього клятого телепня лікаря, і перекажи йому, щоб свистів усіх на гору, судових там і всяких інших, і накрив би тут на борту адмірала Бенбова усю флінтову зграю. Всіх до одного, скільки їх ще лишилося живих. Я був за першого помічника на судні в старого Флінта. За першого помічника! І тільки я знаю те місце. Він сам усе передав мені в саванні, коли лежав помираючи, як ось я тепер. Але ти не щиняй галасу, поки вони не пришлють мені чорного знака, чи поки не побачиш знову чорного пса або моряка на одній нозі. Оцього одноногого, Джиме, стережися найдужче». «А що це за чорний знак, капітане?» – спитав я. «Це щось таке, як повістка на суд, друже. Коли її пришлють, я тобі скажу. Ти тільки добре пильнуй, Джиме, і я поділюся з тобою порівну, слово честі». Язик у нього почав заплітатись. Голос поволі слабшав. Я дав йому ліків, і він випив їх покірливо, мов дитина, сказавши: «Ще ніколи жоден моряк не потребував так ліків, як я». Після цих слів він забувся важким, безтямним сном, і я вийшов. Що я робив би, якби все в нас було гаразд, не знаю. Мабуть, розповів би все лікареві, бо смертельно боявся, що капітан пожалкує за своєю відвертістю і приб'є мене. Але сталося так, що ввечері раптово помер мій батько, і ми забули про все інше. Велике горе, що спало на нас, прихід сусідів, влаштування до похорону і різні господарські турботи так закрутили мене, що не було часу ані думати про капітана, ані боятися його. Наступного ранку капітан зійшов собі вниз і пообідав, як звичайно. Їв він мало, зате багато пив, навіть більше, ніж була звичайна його мірка, бо сам хазяйнував біля буфета і при цьому так сердито сопів, що ніхто не наважився сказати йому слова всупереч. Вночі напередодні похорону він так само був п'яний, як і завжди. Гидко було слухати його розгнуздану дику пісню в домі, повитому жалобою. І хоч він був дуже слабий, ми всі до смерті боялися його. А лікар у той час був далеко. Його несподівано викликали до хворого за багато миль звідси. І він не з'являвся поблизу нашого будинку після батькової смерті. Я сказав, що капітан був слабий, і справді здавалося, що він дедалі слабшає, а не одужує. Він на силу пересувався сходами, раз у раз снував із світлиці до буфетної і назад, часом вистромляв носа з дверей понюхати запах моря, і все тримався при цьому за стіну, щоб не впасти. Дихав важко і швидко, як людина, що здирається на високу гору. Тепер він уже не заговорював до мене і, мабуть, зовсім забув про свою одвертість, хоч став ще буйнішим і, незважаючи на свою слабість, ще лютішим, ніж будь-коли. Напившись, він витягав кортик і клав його перед собою на столі, але разом з тим він майже не звертав уваги на людей і, здавалося, весь час був заглиблений у свої думки та примарні видіння. Якось на превелике наше здивування навіть почав мугикати якусь сільську любовну пісеньку, що він її чув, мабуть, замолоду, коли ще не почав блукати по морях. Такі ото були наші справи, коли через день після похорону, день був похмурий, туманний і морозний, годині о третій пополудні я вийшов за двері і став на порозі,
сповнений сумних згадок про свого батька. Раптом я побачив, що хтось поволі йде по дорозі. Чоловік був, очевидно, сліпий, бо намацував дорогу перед собою палицею. Над очима і носом у нього нависав зелений щиток. Згорблений, чи то від старості, чи то від слабості, він був закутаний у старий подертий морський плащ з капюшоном, що зовсім ховав обриси його тіла. Ніколи в своєму житті я не бачив потворнішої постаті. Перед корчмою він зупинився і співучим голосом промовив, ні до кого не звертаючись. «Чи не скаже, який добрий друг бідному сліпому, що втратив свій дорогоцінний зір, доблесно захищаючи свою батьківщину Англію, благослови Боже короля Георга? Чи не скаже хтось цьому сліпому, де і в якій частині країни він зараз перебуває?» «Ви стоїте перед корчмою, адмірал Бенбоу, в бухті Чорного Горба, добрий чоловіче», – відгукнувся я. «Я чую голос», – мовив він, – «юний голос. Дайте мені вашу руку, мій любий юний друже, і проведіть мене в цей дім». Я подав йому руку, і ця жахлива, беззока потвора з таким солодким голосом стисла її, мов лещатами. Я так злякався, що спробував видертись і втекти, але сліпий притяг мене щільно до себе єдиним рухом руки. «А тепер, хлопче, – сказав він, – веди мене до капітана!» «Сер, – благав я, – слово честі, я не смію!» «Он як! – усміхнувся він. – Не смієш? Веди негайно, або я зламаю тобі руку!» І, кажучи це, він так повернув мені руку, що я скрикнув. «Сер, – сказав я, – не за себе я боюся, а за вас. Капітан тепер не такий, яким він був колись. Він сидить з оголеним кортиком. Один джентльмен уже приходив до нього і…» «Ану, йди! – перебив він мене. Ніколи ще не чув я голосу такого жорстокого, холодного й огидного, як у того сліпого. Голос цей налякав мене більше, ніж біль. Я відразу підкорився і повів його просто до загальної кімнати, де сидів наш хворий старий пірат, очманілий від рому. Сліпий вчепився за мене своїми залізними пальцями. Він тиснув на мене всією своєю вагою, і я ледве тримався на ногах. «Веди мене просто до нього, і коли він зможе побачити мене, крикни: ось ваш приятель Біллі! А якщо ти не крикнеш, то я ось що зроблю!» І він знову так стиснув мені руку, що я мало не знепритомнів. Після всього цього я так був наляканий сліпим жебраком, що забув свій жах перед капітаном і, розчинивши двері загальної кімнати, вигукнув слова, які наказав сліпий. Бідолашний капітан підвів очі і одразу витверезився. На обличчі його відбився не переляк, а скоріше смертельна мука. Він спробував було підвестись, але, очевидно, вже мало сил лишилося в його тілі. «Нічого, Біллі, сиди як сидиш», – сказав жебрак. «Хоч я й не можу бачити, але я чую, як тремтять твої пальці. Діло насамперед. Дай свою праву руку. Хлопче, візьми його руку і піднеси її ближче до моєї правої руки». Ми обидва слухняно підкорилися йому. Я побачив, як сліпий переклав щось із своєї руки, в якій тримав палицю, в долоню капітана, що миттю стиснулася в кулак. «Отже, зроблено», – сказав сліпий. З цими словами він відпустив мене і з неймовірною для сліпого точністю і швидкістю вислизнув із загальної кімнати на дорогу. Я все ще стояв нерухомо, прислухаючись, як по дорозі щораз далі й далі стукає його палиця. Минув деякий час, поки я і капітан трохи отямились, і тільки тоді я помітив, що все ще тримаю в своїх руках його кулак. Раптом він висмикнув руку і глянув на те, що в нього було затиснуте в долоні. «О 10-й годині!» – вигукнув він. «Лишилося 6 годин. Час іще є!» І зірвався на ноги. Але зробивши це, він заточився і схопився за горло. Так стояв якусь мить, похитуючись з боку на бік, а потім, неприродно крикнувши,
упав, мов сніп, на підлогу. Я одразу кинувся до нього, гукаючи матір, та поспішати було даремно. Капітан раптово помер від апоплексичного удару. І дивно, я ніколи не любив цього чоловіка, хоч останнім часом і почав жаліти його, але, побачивши його мертвим, вибухнув цілою зливою сліз. Це була друга смерть, що сталася в мене на очах, і смуток після першої був іще свіжий у моєму серці. Розділ четвертий. Матроська скриня. Я, звісно, не гаючись, розповів матері все, що знав, і що, певно, слід було б розповісти значно раніше. Нам стало ясно, що ми опинилися в скрутному і небезпечному становищі. Частина капітанових грошей, якщо тільки в нього були якісь гроші, безперечно належала нам. Але важко було повірити, що корабельні товариші нашого капітана, а особливо два типи, яких я бачив, чорний пес та сліпий жебрак, згодилися віддати свою здобич за борги покійного. Наказ капітана сісти на коня і мчати по лікаря Лівсі я виконати не міг. Для цього б довелося залишити матір саму, без усякого захисту. Про це не могло бути й мови. Але нам здавалося, що й лишатися далі теж не можна. Тривогою сповнювало нас навіть падіння вугілля на залізну решітку в огнищі і навіть цокання нашого годинника. Скрізь нам чувалися чиїсь кроки, ніби хтось до нас підходив. А мертве тіло капітана на підлозі загальної кімнати. І думки про те, що клятий сліпий жебрак блукає десь поблизу і що хвилини може повернутися, все це сповнювало мене неймовірним жахом. Треба було негайно щось робити, і ми наважилися піти разом шукати допомоги в сусідньому селі. Сказано – зроблено. Навіть не одягаючись, побігли ми в темінь під холодний туман. Села від нас не було видно, але воно було недалеко, всього за кількасот ярдів від нашого дому, на другому боці сусідньої затоки. Мене дуже підбадьорювало, що йти треба було не в той бік, звідки з'явився сліпий, і куди він, очевидно, повернувся. Йшли ми недовго, хоч не раз зупинялися, прислухаючись, але довкола не чути було нічого підозрілого, тільки глухо шуміли хвилі та крякали в лісі ворони. Коли ми добралися до села, там по хатах уже засвітили свічки. Ніколи не забуду, як я зрадів, побачивши жовте світло у дверях і вікнах. Але виявилося, що крім цього світла, ми тут не змогли дістати ніякої іншої допомоги. Бо ви скажете, що ці люди мали самі себе соромитися. Жодна жива душа не погоджувалася повернутися з нами до адмірала Бенбоу. Чим докладніше ми розповідали про наше нещастя, тим більше старе і мале в цьому селі тислося кожне у свій куток. Ім'я капітана Флінта, для мене зовсім незнайоме, добре було відоме багатьом жителям села і сповнювало їх жахом. Деякі з них пригадали, як одного разу, працюючи в полі поблизу адмірала Бенбоу, вони побачили на дорозі кількох чужинців, яких прийняли за контрабандистів, і одразу ж порозбігалися по домівках, щоб міцніше позачиняти двері. Один чоловік бачив навіть невеличке суденце в затоці, що носить назву «Лігва Кітта». Тому навіть сама згадка про товаришів капітана лякала їх до смерті. Коротше кажучи, знайшлося кілька сміливців, які згоджувалися їхати по лікаря Лівсі. Їхати до нього треба було в іншому напрямку, але жоден не хотів допомогти нам оборонити корчму. Кажуть, що боягузливість заразлива, але сперечання і сварка навпаки можуть породити велику сміливість. Отже, вислухавши всі розмови селян, моя мати раптом виголосила їм цілу промову. Вона заявила, що не хоче втрачати грошей, які належать її осиротілому синові. «Якщо ви всі боїтеся, – сказала вона, – то Джим і я не з таких. Ми підемо назад тією самою дорогою. Сором вам, таким здоровенним чолов'ягам з курячими серцями. Ми відкриємо ту скриню, хоч би це коштувало нам життя». «Буду дуже вдячна, якщо ви дозволите взяти вашу сумку, місіс Кросслі. Ми принесемо в ній наші законні гроші». Я, звичайно, заявив, що піду разом з матір'ю, і, звичайно, всі закричали, що ми божевільні. Але навіть і тоді жоден з чоловіків не наважився нас супроводити. Все, що вони зробили, це дали мені заряджений пістолет на випадок нападу та обіцяли, що триматимуть напоготові осідланих коней, щоб ми могли втекти, якщо розбійники переслідуватимуть нас.
а один юнак поїхав верхи до лікаря по збройну допомогу. Шалено калатало моє серце, коли ми вночі удвох вирушили в цю небезпечну путь. Повний місяць уже піднімався в небі і червонуватим світлом проглядав крізь туман. Це змусило нас ще більше поспішати, бо ясно було, що поки ми повернемось, буде вже видно, як удень, і мерзотники можуть побачити нас. Нечутно і швидко пробиралися ми під парканами, але нічого не помітили, що могло б посилити наш страх. Нарешті, на превелику нашу радість, двері адмірала Бенбоу зачинилися за нами. Відразу ж я засунув засув. Хвилину ми постояли в темряві, віддихуючись, самітні в цьому будинку, де лежало тіло мертвого капітана. Потім моя мати взяла свічку в буфеті, і, тримаючись за руки, ми вирушили до загальної кімнати. Капітан лежав, як ми його й залишили, на спині з розплющеними очима, відкинувши одну руку. «Опусти штори, Джим!» – прошепотіла мати. «Вони можуть підкрастись і підглядати!» «А тепер», – вела вона далі, коли я опустив штори, – «нам треба знайти ключ від скрині. Та от хто ж тільки наважиться доторкнутись до покійника?» І вона навіть схлипнула при цих словах. Я одразу став навколішки. На підлозі біля руки капітана лежав маленький кружок паперу, вимазаний з одного боку чимсь чорним. Я не сумнівався, що то й була чорна мітка. Взявши в руки папірець, я побачив, що на другому його боці написано дуже гарним, виразним почерком таке коротке послання. «Маєш час до 10-ї години вечора». «Вони прийдуть о 10-й, мамо!» – сказав я. І відразу ж почав бити наш старий годинник. Ми страшенно злякалися цих раптових звуків, але на наше щастя пробило тільки 6. «Ну, Джим», – сказала мати, – «шукай ключ». Я обшукав кишені капітана одну по одній. Кілька дрібних монет, наперсток, нитки, велика голка, брусок пресованого тютюну, надкушений з одного краю, ніж з кривим держаком, кишеньковий компас, кресало. Оце й усе, що там було. Я почав уже впадати в розпач. «Може, він на шиї?» – сказала мати. Переборюючи огиду, я розірвав комір капітанової сорочки – і справді на просмоленій шворці, яку я одразу ж перерізав знайденим ножем, висів ключ. Ми зраділи і побігли нагору до маленької кімнати, де жив капітан, і де від самого дня його приїзду стояла скриня. Зовні вона була звичайною матроською скринею. На кришці було випалено літеру «Б», а кути стерті й побиті так, наче ця скриня відслужила довгу і тяжку службу. «Дай мені ключ», – сказала мати. Замок був дуже тугий, але вона відімкнула його і відкинула кришку в одну мить. Міцний запах тютюну й дьогтю війнув на нас. Насамперед ми побачили новий, старанно вичищений і акуратно складений костюм. Мати сказала, що цей костюм, мабуть, ще ніхто ніколи не надівав. Під костюмом лежала всяка всячина – квадрант, бляшаний кухоль, кілька плиток тютюну, дві пари чудових пістолетів – злиток чистого срібла, старовинний іспанський годинник, кілька дрібничок не дуже цінних, але переважно закордонного виробництва, два оправлені міддю компаси і 5 чи 6 химерних вест-індійських раковин. Частенько після того я розмірковував, що змушувало капітана тягати з собою ці раковини крізь мандрівне, злочинне і тривожне життя. Але, крім срібла та дрібничок, ми не знайшли нічого цінного. А нам потрібні були гроші, тільки гроші. На самому споді лежав старий морський плащ, білий від морської солі. Мати нетерпляче відкинула його, і ми побачили інші речі, що лежали в скрині, загорнутий у клейонку з горток, де, очевидно, лежали папери, і полотняний мішечок, в якому, судячи з того, як він звенів, було золото. «Я доведу цим негідникам, що я чесна жінка», – сказала моя мати. «Я візьму все, що мені належить, але ні фартинга більше. Тримай сумку, місіс Крослі». І вона почала відраховувати гроші з капітанового запасу, перекладаючи їх з моряцького мішка в сумку. То була довга і важка справа, бо то були зібрані і перемішані монети найрізноманітніших країн і чеканок. І дублони, і луїдори, і гінеї, і піастри, і ще якісь невідомі мені. Гіней було найменше, а мати вміла лічити тільки гінеї.
Коли ми майже наполовину закінчили наші рахунки, я раптом схопив матір за руку, бо почув у тихому морозяному повітрі звук, що від нього в мене кров у жилах захолонула. Стукіт палиці по замерзлій дорозі. Звук цей дедалі наближався. Ми затамували подих. Потім пролунав різкий удар палицею в двері корчми. Хтось почав повертати дверну ручку, засув заскрипів. Негідник намагався увійти. А потім запанувала тиша і всередині дому, і ззовні. Нарешті ми знову почули постукування палиці. Не можна і змалювати нашу радість, коли цей стукіт почав поволі віддалятись і нарешті зовсім завмер. «Мамо!» – прошепотів я. «Берімо все і тікаємо!» Я був певен, що зачинені двері здалися сліпому підозрілими, і він пішов, щоб накликати на наші голови все осине гніздо. І як я зрадів, що здогадався засунути засуб. Цього ніколи не зрозуміє той, хто не бачив того страшного сліпого. Але мати, хоч і злякалася, не згоджувалася взяти ані трохи більше, ніж їй був винен капітан. Однак вона рішуче відмовлялася задовольнитися й меншим. Вона повторювала, що ще й 7 годин немає, і що в нас багато часу. Вона знає свої права і не поступиться. Поки я сперечався з нею, з-за горба пролунав короткий приглушений свист. Цього було досить, навіть більше, ніж досить для нас обох. «Я візьму те, що встигла відрахувати», – сказала вона, підводячись. «А я захоплю ще й це, щоб зрівняти рахунок», – додав я, хапаючи клейончастий згорток. Через хвилину ми вже помацки спускалися по сходах, залишивши свічку біля порожньої скрині. А ще за хвилину ми розчинили двері і прожогом кинулися тікати. Не можна було гаяти й хвилини. Туман швидко розвіювався. Місяць уже ясно світив над землею. І тільки на самісінькому дні ярка та навколо корчми звисала тонка завіса туману, ніби для того, щоб ми могли сховатися в ньому на початку нашої втечі. Але вже на півдорозі до села ми неодмінно мали потрапити в смугу місячного світла. Та це ще було не все. Ми раптом почули поквапливі кроки кількох людей, що підходили до корчми. Ми озирнулись і побачили рухливий вогник. Отже, один з невідомих ніс ліхтар. «Любий мій!» – раптом прошепотіла мати. «Бери гроші і тікай. Я відчуваю, що зараз непритомнію». Я думав, що прийшов кінець нам обом. Як я проклинав лякливість наших сусідів, як я дорікав бідолашній матері за її чесність та жадність, за її колишню відчайдушну рішучість і теперішню слабість. На щастя, ми були саме біля містка. Я допоміг матері зійти вниз до струмка. Там вона раптом важко зітхнула і впала мені на руки. Не знаю, звідки я знайшов сили, але мені пощастило підтягти її під місток. Боюсь, що зробив це я не дуже ніжно. Далі я тягти її не міг, бо місток був занадто низький, і під ним можна було тільки повсти. Отже, тут нам довелося зупинитись. Мати лежала майже вся на виду. Все це було за кілька кроків від корчми. Далі буде.